Кожен п'ятий з інвалідністю. Офіс генпрокурора ініціював перевірки в Хмельницькій обласній прокуратурі. Старший побив молодшого. Конфлікт між підлітками, який закінчився реанімацією та відкриттям кримінальної справи. Про все по черзі дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Хмельницька обласна прокуратура залишилась без керівника. Ввечері 17 жовтня стало відомо, що наказом генерального прокурора Олексія Олільника звільнено за власним бажанням з посади очільника прокуратури Хмельниччини. Цю інформацію Суспільному підтвердила прес-секретарка обласного відомства Марина Тисячна. Звільнення Олексія Олійника відбулось після поширення інформації про отримання півсотнею прокурорів Хмельниччини разом із керівником інвалідності. Йдеться про статтю Юрія Бутусова на Цензорнет, де автор також зазначив, що прокурори Хмельницької області виявились пенсіонерами та інвалідами другої групи. Отримали такі посвідчення силовики начебто не без допомоги вже колишньої голови обласної МСЕК Тетяни Крупи, яка нині перебуває під арештом у Київському СІЗО. Відреагував на статтю Юрія Бутусова Офіс генпрокурора. Ініціювали службове розслідування. Наші кореспонденти намагались поспілкуватись із прокурорами обласної прокуратури та дізнатись у них, чи дійсно хтось із них має інвалідність. Що вони відповіли, дивіться далі. 48 із 225 прокурорів Хмельниччини мають інвалідність. Цю інформацію підтвердив Суспільному керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник. Дійсно, такі люди є. З цього приводу призначена службова перевірка. Заборон немає стосовно роботи в органах прокуратури людей з інвалідністю. Ми не є військовими, тому обмежити в цих питаннях людей не можна. Генпрокурор підписав наказ про службове розслідування після матеріалу, опублікованого Цензорнет. Редактор видання Юрій Бутусов написав про майже півсотні прокурорів області, які оформили інвалідність і до чого може бути причетна керівниця обласного МСЕК Тетяна Крупа. У дописі вказав, що такий статус мають обласний прокурор та його дружина. Відповідно до декларації, кожен з подружжя отримав по 251 тисячі пенсії за 23 рік. Стосовно себе можу зазначити, травму отримав ще в 2005 році, будучи в робочому кабінеті, удари і втрата свідомості доставлені в лікарню, після цього потягло відповідні наслідки. Я отримав групу аж в 2017 році. Я не буду розказувати свій діагноз, тому що це конфіденційна інформація, але пов'язана з неврологією і з серцево-судинною недостатністю. Із даних, наведених Олексієм Олійником, виходить, кожен п'ятий прокурор області має інвалідність. Проте жоден із 14 опитаних сьогодні кореспондента без Суспільного працівників прокуратури не сказав, що має такий статус. У вас інвалідність є? Ні. Ви знаєте людей, які з інвалідністю працюють? Вибачте, я поспішу. Ні, немає. У мене групи немає, я вам не буду давати інтерв'ю. В нашій державі стан здоров'я кожної людини захищається законом. Це є приватна ситуація кожної людини. Наразі у всіх підрозділах триває службове розслідування щодо отримання груп інвалідності, розповіли в обласній прокуратурі. Адвокатка керівниці обласної МСЕК Тетяни Крупи вважає необґрунтованими звинувачення у тому, що її клієнтка причетна до надання інвалідності прокурорам Хмельниччини. Про це розповіла Суспільному телефоном. Так огульно можна кого завгодно звинувачувати. Є докази, які підтвердили про те, що Тетяна Васильівна до цього причетна. Нагадаємо, Тетяна Крупа та її чоловік, як нам стало відомо раніше, із власних джерел також мають інвалідність. Наскільки статус людини з інвалідністю відповідає реальному стану здоров'я, майже півсотні прокурорів треба ретельно перевіряти, каже військовий пенсіонер, ветеран Збройних сил та очільник обласної правозахисної колегії щодо роботи з правоохоронними та силовими структурами Олег Мороз. Перевірять їхню працездатність, остальне, щоб вони тих 50 з лишнім мільйонів повернули державі. Тих, хто не хворі. Тихенько їх разом, вони по віку ще всі відповідають, як положено, до 50 років, хай тихенько служити на передову туди, десь там юристами, виконуючи, психологами, ким завгодно. Служити, як вся батьківщина зараз, та саме, служить і воює. Сумно, що в нас відбуваються такі речі. Наразі не можна стверджувати про факт корупції, оскільки жодному з прокурорів не повідомлено про підозру, розповіла Суспільному юридична радниця антикорупційної організації Transparency International Оксана Копійчук. Додала, якими для прокурорів з інвалідністю можуть бути наслідки службового розслідування. Що буде встановлено факт того, що відбувалося дійсно порушення, такі прокурори можуть бути звільнені або до них може бути застосовано догана. Також може бути відсторонення.
Відсторонення може бути як за кримінальним провадженням, так і за службовим розслідуванням. За трьома статтями, розповідає, можуть судити прокурорів, якщо буде встановлено оформлення інвалідності в результаті корупційної схеми. Відповідальність – від 17 тисяч штрафу до позбавлення волі до 12 років. Справу ж колишньої керівниці МСЕК Тетяни Крупи, яку підозрюють у незаконному збагаченні, передали в Національне антикорупційне бюро України. Це Суспільному підтвердили у відомстві. Тетяні Крупі, нагадаю, 7 жовтня обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або ж застава у 500 мільйонів гривень. Нагадаю, працівники Державного бюро розслідувань викрили Тетяну Крупу та її сина, керівника Хмельницького обласного управління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні. Син Тетяни Крупи Олександр, нагадаю, очолював пенсійний фонд Хмельницької області. За інформацією з власних джерел Суспільного, 10 жовтня звільнився за власним бажанням з посади. Наразі тимчасово виконує обов'язки керівника обласного пенсійного фонду, його перша заступниця Марія Квятківська. Стан 15-річного хлопця, який постраждав у бійці в гуртожитку, після видалення селезінки покращився. З відділення інтенсивної терапії та реанімації його перевели до хірургії. Про це Суспільному розповів завідувач хірургічним відділенням Хмельницької міської дитячої лікарні Ігор Погребняк. За його словами, нині тиждень, як хлопця прооперували, стан пацієнта задовільний. Він продовжує залишатися під наглядом лікарів. Надалі його очікує реабілітація. Так буває інколи при двохмоментних розривах селезінки, коли при натужуванні раптово стан погіршився, почувся різкий болі в животі, діагностовано двохмоментний розрив селезінки внутрішнього черевна кровотеча. Дитина миттєво, практично протягом 10 хвилин, вже була на операційному столі, видалена селезінка, джерело кровотечі, задренована. Йдеться про бійку, яка сталася 2 жовтня. Тоді, нагадаю, між двома хлопцями 15 та 17 років виник конфлікт у гуртожитку. Старший побив молодшого, внаслідок чого 15-річного хлопця госпіталізували до лікарні. Стан був важкий, там була політравма, там було ушкодження селезінки, там було ушкодження легень, так званий посттравматичний пульмоніт, там було струс головного мозку, тому дитина під спостереження госпіталізована по нашим протоколам відділення інтенсивної терапії та реанімації. За фактом побиття відкрили кримінальне провадження. Наразі підозрюваному 17-річному хлопцю обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Триватиме він на період досудового розслідування, розповіли Суспільному в Хмельницькій обласній прокуратурі. За їхньою інформацією, в межах цього кримінального провадження перевіряються факти можливого булінгу у навчальному закладі. На побиття у гуртожитку 15-річного хлопця відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Уповноважений із прав людини Верховної Ради звернувся до низки держорганів та скерував запити задля з'ясування обставин побиття та притягнення винних до відповідальності. І потерпілий Денис, і підозрюваний Богдан – учні одного вищого професійного училища в Хмельницькому. Чи залишати учня, який побив першокурсника, в училищі, і як взагалі з ним вчинити, адже Богдан неповнолітній, сирота з прийомної родини, вирішувала комісія в складі 10 спеціалістів різних управлінь і служб за зачиненими для нас дверима. Питання це розглядали протягом 3 годин. Після рішення нашим кореспондентам озвучив директор Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Учень буде далі продовжувати навчання на індивідуальній формі. Він буде жити з батьками, але батьки будуть привозити його на виробниче навчання, яке буде проводитися в навчальному закладі. Ми йдемо на те, щоб даному учню дати можливість здобути професію, щоб він був соціалізований. Начальниця служби в справах дітей обласної військової адміністрації Любов Тимофієв розповіла Суспільному. Були вислухані всі сторони, ті з'ясовано із самим підопічним Богданом, який вчинив такий вчинок, де який він дійсно попросив усіх вибачення, він показав переписку із потерпілим Денисом. Якщо ж говорити про загальну кількість підлітків, які скоїли кримінальні правопорушення, то на Хмельниччині ця цифра зменшилась на 6% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ріст злочинності в молодіжному середовищі зменшився на 7,5%. До суду направлено обвинувальні акти стосовно 31 неповнолітнього. Таку статистику наводять у Хмельницькій обласній прокуратурі. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!